Вітаю! На телеканалі «Миколаїв. Гаряча лінія». В студії працює Денис Костенко. Сьогодні у нас в гостях Іляна Пацюк, прес-секретар Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Вітаю вас! Вітаю! Почнемо з оперативної інформації. Як пройшли новорічні та як проходять різдвяні свята? Адже це періоди, коли, можна припустити, частіше виникають надзвичайні ситуації. Спочатку поточного року на території області стабільна ситуація, але слід зазначити, як кажуть, підводити підсумки минулого року, тому розпочну саме з цього. На кінець 2016 року на території області виникло 10 надзвичайних ситуацій, із них техногенного характеру – 2, 8 природного характеру. Надзвичайних подій – 323, із них призвели до загибелі людей 126 епізодів. Якщо казати про пожежі, то кожного року ця статистика збільшується, на жаль. І на території області протягом 2016 року виникло 3287 пожеж. І призвело до загибелі, значної кількості людей. Але статистика цього 2016 року говорить про те, що ми маємо невеличке зниження, але це не дає нам змоги розслаблятися, тому що це така цифра досить непрогнозована. Тому що ми бачимо, що в період спеки у нас підвищується кількість пожеж в екосистемах. Взимку у нас підвищуються пожежі у побуті, що призводить досить часто до трагічних наслідків. Тому протягом року на опередження працюють не тільки надзвичайники, залучаються підтримкою соціальної служби, також поліції. Крім того, нам допомагають у цьому дошкільні заклади, школи, активно пропагувати безпечне життя і безпечну поведінку. А також ми завжди працюємо із батьками на батьківських зборах, запрошують тоді школи, представники наших співробітників розповісти правила безпечної поведінки при роботі з дітьми та націлити батьків також працювати активно і допомагати нам у цьому напрямку. Які проблемні напрямки на даний час у вашій роботі? Зараз дуже важливим є те, що на території області підвищились випадки загибелі людей на пожежах. Зараз 10 осіб у нас загинуло. Переважно, з початку року? Так, з початку року. Переважно це необережна причина, яка спричинила загибель. Це необережне поводження з вогнем. Вона завжди є однією з лідируючих позицій, займає і основною. Друге – це коротке замкнення електромережі, а також по лінії нетверезому стані у ліжку. Це також розповсюджена така причина, яка призводить, по першу чергу, до пожежі і, як наслідок, отруєння продуктами горіння і до загибелі. Саме продукти горіння у випадку пожеж – може не набути пожежа значного розміру, але такий завершення. Тому що досить швидко людина надихується у вісні саме чадним газом, так, і вже не в змозі собі надати якоїсь ради, тому що знепритомніє. І дуже часто саме ці випадки – це села, не у місті Миколаєві. Я не кажу про те, що у місті Миколаєві цього не трапляється, це також, якщо казати за минулий рік, то у місті Миколаєві виникло 1036 пожеж взагалі, а по області 2251 пожежа. То ми бачимо за розмірами, також і страждає і сільська місцевість. Але от саме у сільській місцевості досить важко
спочатку розпізнати цю пожежу, тому що люди один від одного живуть трошки на відстані і не завжди бачать на початковій стадії, як у місті, то може дим з вікна чи почути запах, тому і така статистика. Не припиняють також працювати у цьому напрямку наші співробітники, і у нас є відео з цього приводу, ми маємо змогу його подивитися. Соціальний ролик, прошу. Ми якраз бачимо роботу спільну служби порятунку із представниками соціальної служби центрального району. Це подворовий обхід. Саме у сім'ї, які опинились в складних сімейних обставинах. Це або багатодітні сім'ї, або сім'ї, де виховуються неповнолітні діти, або це сім'ї, яких стоять на контролі соціальних служб. І в цьому напрямку також нам допомагають співробітники поліції, які залучаються до цієї роботи. І з наочним матеріалом, це я маю на увазі листівки з рекомендаціями до кожної людини, приходять, розповідають, яких слід заходів вжити, щоб не допустити пожежі у побуті, роздають наочний матеріал, а крім того, якщо бачать якісь проблемні місця, рекомендують усунути громадянам і мешканцям самостійно або звернутися до відповідних фахівців, щоб уникнути пожежі, тобто вживають заходи на заздалегідь. Ну і крім того, активно допомагають нам засоби масової інформації. Донести інформацію. Так, так. Це і друковані видання, це інтернет-видання, це телебачення. І для цього розробляються ролики соціальної реклами, і ми маємо змогу зараз якраз подивитись ролик соціальної реклами стосовно пожеж у побуті. Прошу. Грієшся електроприладами? Опалюєш газом? Обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. Різдво миколаївці зустрічали в умовах справжньої зими. Але клопоту було більше, ніж радості. Принаймні для дорослих. Ваша служба разом з іншими працювала в посиленому режимі. Які результати? Чи були якісь особливі складнощі в зв'язку з негодою? Ну, можна сказати, що негода у цьому році на Миколаївщині, якщо порівнювати з 13-м, наприклад, коли це було стихійне явище, надзвичайна ситуація, коли в заторах стояло багато автівок, ви ще пам'ятаєте, коли, не покладаючи рук, і не одну добу, і не дві, і не п'ять, треба було витягати автівки і допомагати медикам із снігових заметів, я маю на увазі. Також в цьому році я хочу сказати, що попереджувальні дії дали свій результат. Тобто, якщо органами влади було прийнято рішення про перекриття основних доріг, то і ми маємо таку статистику, понад 100 автомобілів рятувальники вилучили снігових заметів. Це зовсім не та цифра, яка була в 2013 році. Це вона... 1,5-3 тисячі. Так, так, там були такі досить складні обставини. По-перше, ви самі собі можете уявити, як працювати техніці, якщо це вже колапс, якщо це вже пробки, якщо це вже багато автотранспортних засобів, які вже стоять на дорозі і не дають змогу її почистити. Тому у цьому році ці попереджувальні заходи дали свій результат, але ми мали такі випадки, коли слід було надавати допомогу медичним працівникам дістатись до важкодоступних місць. Вони також, як і рятувальники, працюють, незважаючи ні на яку погоду. І були такі випадки, коли громадяни знехтували пропозиціями, також повідомленням про те, що траси перекрито, і вирушали на своїх легкових автівках вести вечерю,
своїм там родичам і потрапляли до снігової паски. Такий епізод у нас був у Снігурівському районі, коли два легкових автомобілі засіли, назвемо це так, у сніговій пасті, і в обидвах знаходились діти. Це взагалі питання, навіщо брати таку негоду, знаючи про те, що може чекати такий наслідок такий. І тому при таких епізодах, звичайно, у нас є для цього спеціальна техніка, для цього, наприклад, якщо казати у межах міста Миколаєва, то на базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення у нас є автомобілі спеціального призначення, ті, які називаються «Кунги», ми можемо так їх назвати, крім того, що не підвищеної прихідності, вони ще оснащені такими для громадян засобами і можливостями, що можна обігрітись, випити чаю. І вони працювали у напрямку Одеси, такі мобільні пункти, і у напрямку Вознесенськ-Первомайськ. Починаючи з 6 січня, коли ми вже спостерігали перший сніг, а після обіду ви вже бачили, що достатньо така жвирувала хартовина і різке зниження температури. Тобто, починаючи з 6 січня, у нас були мобільні такі групи. Крім того, кожен район має на оснащенні своєму ЗІЛ-131, який може пройти в негоду у заметах. І якщо поступав на службу 101 дзвінок, то рятувальники вирушали для того, щоб витягнути з заметів автомобілі. Хоча це не є основним завданням, тому що не можна залишати район без техніки, яка може в даний момент бути і пожежа, може в даний момент потребувати допомоги в будь-якому іншому місці. Так, тому були створені на початку, починаючи з 5 по 10 січня, називається це посилений варіант несення служби, тому були основні співробітники, і були на додаток ще ті, хто знаходились на допомогу, і могли б бути, вийти і виїхати у разі потреби додатково. Ну, досвід минулих років дає досить таку змогу аналізувати і вчитись на помилках. Тому в цьому році з цією негодою нам було вже легше справлятися, і ви саме бачите, наслідки зовсім інші. Тобто оцінка тверда четвірка. Так. Які правила поведінки на льоду та яка інформаційна робота проводиться з населенням взимку? Ну, починаючи вже так з ранньої осені, ми говоримо про те, що у нас по-різному буває, коли приходять холоди. Колись на початку грудня, коли у січні вже такі низькі температури встановлюються, спочатку тонкий лід, а потім вже така хороша крига. Але це не заважає на тонкий лід виходити нашим громадянам, нехтуючи правилами безпеки. Тому, починаючи саме з осені, ми активно пропагандуємо про безпеку на льоду, розповідаємо правила поведінки на льоду і не рекомендуємо зовсім на тонку кригу виходити, поки не встановилась товща льоду менше 7 сантиметрів, вважається, що це тонкий лід. І тому, ось приклад у нас 6 січня, незважаючи на те, що була така негода, але проходили наші рейдові такі заходи по всій області, то були громадяни на льоду. Зараз вже ми бачимо, що досить довго вже була погода і температура мінус, більш міцна крига, то людей більше. Але це не означає, що ми можемо собі спокійно іти на фарватер, там смикати рибу собі або кататися на ковзанах. Це говорить про те, що так, можна дотримуючись правил поведінки, кататись біля берега недалеко, особливо звертати увагу на наявність тріщин, якого кольору лід, якщо його видно, бо зараз снігом занесено, може і не видно бути, є там може тріщина, може ні. Тому як ми можемо зараз подивитись відео, у нас є, як це проходить самі рейдові такі заходи.
ми Прошу. Бачимо. Так, це мікрорайон Намив міста Миколаєва. Коли ми залучаємо для проведення інформаційно-розраснувальної роботи такий транспортний засіб «Ховеркроф», і ще він називається «Катер на повітряній подушці», так, більш знайома назва. Він як використовується для порятунку людей на водних об'єктах, він такий досить різноплановий. Він може ходити і по воді, і по суші, і по льоду. Завдяки своїм властивостям він ще такий ефектний назор висприймається, і до громадян можна, ми зараз бачимо, під'їжджають наші фахівці, роздають научні матеріали і розповідають про те, що не слід, ми бачимо дітей відпочивальників на санчатах, не слід далеко заходити подалік від берега, тому що це може закінчитися трагічно. Крім того, слід знати, що можна зробити для того, щоб надати першу допомогу. Рекомендовано, якщо ви вже йдете на рибалку, то візьміть із собою хоча б мотузку, яку можливо буде викинути, надати своїм або друзям, або перехожим, ну і взагалі не заходити далеко від берега. Крім того, не слід сідати близько один від одного, дотриматись якогось такої дистанції, щоб навантаження кригу було в різних, ну, не досить сильне. Равно як і ходити по одному. Так, так. І особливо хочеться сказати про те, що не вживати алкогольних напоїв, тому що вони притуплюють таку первинну реакцію, може це взагалі це шок, коли ти провалився під лід, і не завжди може зорієнтуватись, що треба зробити у першу чергу. Що якщо ти прийшов і до берега не так далеко, можливо, ти можеш і сам собі надати допомогу. А це лічені хвилини. По-перше, одяг набирає вагу, водою наповнюється. По-друге, вода холодна. По-третє, не у всіх вистачає фізичних вад, можливостей, щоб вибратись. Якщо ми чуємо, взагалі відомі всім правила на ліктях підтягнутися і вийти в сторону, де лід міцніший, не вийти, а витягти своє тіло на лід, або зі сторони, відкуди ти прийшов. Тому, зважаючи на такі моменти, саме проводяться профілактичні заходи. Ну і також для цього працює соціальна реклама, яку ми розповсюджуємо на екранах у супермаркетах через мережу там телебачення, це рекламні агенції. І в нас також є соціальна реклама на льоду. Прошу. Влаштував на озері ковзанку чи риболовлю? Ризикуєш. На тонкому льоду кожен крок як останній. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. Різдвяні свята майже минули, але попереду водохреща. Традиційно багато людей прийде цього дня до річок та інших водойм, аби зануритися. Що порадити, аби люди таким чином не нашкодили собі? Ще це таке свято досить таке феєрічне, тому що коли навіть його супроводжуєш, знімаєш на відео, такі бурхливі емоції від населення, але слід до всього відноситись головою, скажу так просто, прислухатися до свого організму, порадитись лікарем, і тоді вже приймати рішення, готові ли психологічно і фізично зануритись у холодну воду. І щороку у нас є традиційно відведені місця для безпечного саме занурення громадян у водойми. Це, звичайно, відбувається в місті Миколаєві, зазвичай відбувається в місті Миколаєві на набережній, на Динамо стадіоні, де вирубаються у виді хреста проруб, і де громадяни можуть якраз зануритись і провести цей обряд. У нас є також відео архівне з минулого року, ми можемо його подивитись. Ми якраз бачимо зараз, це називають ніжний бам, роблять фахівці у виді хреста саме ополонку, проходить хода і
після освячення, в даному випадку це Кетерим проводить, людям є нагода зануритися під наглядом рятувальників. Також там обов'язково працюють медичні працівники. Якщо буде почувати себе людина погано, зможуть надати допомогу і медики. Тому що є обмеження і поза станом здоров'я. І всі ми про них знаємо, це серцево-судинні захворювання. Не рекомендовано людям занурюватись, тому це такий стрес для організму. Особливо, якщо людина до цього не займалась, наприклад, обливанням, чи не закалялась. І робить це вперше? Так, і робить це вперше, то важливо у фахівців отримати якісь поради, слід чи це робити завжди чи ні. А крім того, багато людей беруть до водойм також діточок. Тому у цьому випадку також слід дотримуватись правил, тому що, по-перше, ми бачимо в даному випадку там досить глибоко у цьому місці, і у разі, якщо якась форс-мажорна ситуація, то фахівці зможуть вчасно надати допомогу. Крім того, вирізають якусь звичайну форму, чи хрест, чи просто це може якийсь прямокутник бути, це не обов'язково. І не розрахуватись, наприклад, якщо буде пірнати, то можна потрапити під лід. Можна порізати собі тіло, якщо не розрахувати відстані від однієї сторони до іншої в полонці. Тому, звичайно, ми звертаємось до всіх громадян саме проводити ці обряди, купатись у встановлених місцях. Такі пости буде встановлено не тільки у місті Миколаєві, я назвала традиційні місця, такі будуть і по області, де будуть чергувати фахівці, і зможуть вчасно надати допомогу, і якщо буде потрібно. Тому це безпека, це життя. І не можна цим нехтувати. Так. Станом на даний час ваша служба йде в посиленому режимі чи ні? Коли саме перейдемо водохрещення, то рятувальники будуть працювати і в нічний, і в денний час. А взагалі працювали у посиленому режимі з 5 по 10 і в період усіх свят, коли є масове гуляння, коли люди відпочивають і йдуть на відпочинок і може призвести до яких надзвичайних ситуацій. Тому саме 19 січня будуть працювати фахівці у посиленому режимі, тому що це і встановлення постів, тому що це і забезпечення, тому ніхто не каже, що це люди прийшли уранці занурюватись, а потім вночі ніхто не піде до води. Це вже питання таке часу, стану і так далі. Крім того, усі свята у нас по менталітету, ми вже бачимо, супроводжуються вживанням алкогольних напоїв і втратою у подальшому діяльності російською мовою. Тому саме це свято буде активно так працювати наша служба. У нас ще залишається декілька хвилин. Були ли якісь кумедні ситуації, от, пов'язані з роботою? Кумедних ситуацій? Більше таких курйозних. Курйозних. Прошу, пане, якщо можна. Якщо так і не пригадаєш, так з раптом. Особливо такі хвилюючі, це коли з тваринами виходить якась така ситуація, наприклад, цуценята потрапляють, вони можуть либо навіть в бетонні перекриття потрапити, у яму попасти. Такі у нас випадки бувають з випасом худоби. То вони такі спочатку, як це таке може трапитись, а потім як це зробити, як щоб дістати тварину, не пошкодити їй. То в цьому році у нас була така у у Жовтневому районі, зараз він називається Вітовський, епізод, саме при випасу худоби попала в таку яму тварина. Але, на щастя, за допомогою рятувальних мотузок можна витягти тварину. Головне, що під час падіння вона не пошкодила сама себе. Отак взагалі. Цікаве це весною. Це коли
коти у нас починають активно на деревах нявчати, забиратися високо. Але я хочу сказати, що у прикладі з тваринами у нас порятунком в переважну чергу займаються саме воєнізований гірничорятувальний загін чи міські служби. Тобто тут більш орієнтована служба порятунку все-таки на порятунок надання допомоги людям. А вже друге питання, коли потребує нашої допомоги, наприклад, це може бути автодрабина, коли не можна дістатись до тварини в час, це кіт, наприклад, так? Ніяк другим шляхом, то тоді залучаються наші підрозділи. Дякую. От такі. Дякую. Час нашої передачі вичерпано. Дякую, що були з нами. На все добре.